хорошо слышно? Нет. Здравствуйте. Доброго дня, шановні присутні. 17 квітня 2018 року состоялись установчі збори, на яких була обрана громадську раду при Нікопольській міській раді. 26 березня 2021 року рішенням сесії Нікопольської міської ради затверджено склад громадської ради при Нікопольській міській раді у кількості 35 осіб. Сьогодні ми проводимо перше засідання громадської ради. Спасибо хозяйке зала Ане Носиновой. Вот.
Мы долго шли к этому дню, целых 3 года. Городская власть не могла утвердить громадскую рату, но все-таки нашлось мужество у нового депутатского корпуса. Отдельное большое спасибо Александру Ивановичу Суйку, Ивану Ивановичу Базилю, которые всегда занимали принципиальную позицию. И вот мы сегодня здесь собрались, и мы сейчас отправим в путь, в добрый, двухлетний, долгий путь эту громадскую раду. Я уверен, в этой громадской раде много достойных людей, которые хотят искренне помочь громаде. Своими знаниями, своим опытом. И этот потенциал мы должны использовать. Я много приложил усилий для того, чтобы эта громадская рада работала. Я, поверьте, я сегодня по-своему так счастлив, что в конечном итоге мы добились того, что 35 представителей общественности будут работать на благо громады. Вот. Еще раз повторяю, большое спасибо городской власти. Мы это сделали, и мы открываем новую страницу во взаимодействии городской власти и общественности города. Спасибо. Для початку работы пропоную затвердить склад робочих групп першого засідання громадської ради, а саме обрати головуючого засідання та секретаря та лічильну комісію. Пропоную надавати По результатам реєстрації присутні 26 членів громадської ради, тому громадська рада повномочна почати свою роботу. І три члени громадської ради онлайн присоєдняються до нашої роботи. А саме Ткачова, Надфулін і Тучинський. Пропоную обрати лічильну комісію в складі 3 осіб. Персонально. Пропоную Волкову, Білова, Варавіна. Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно. Лічильну комісію прошу обрати голову та приступити к роботі. Лічильна комісія голову обрала? Вараєв. Голова Вараєв. Добре. Пропоную затвердити регламент засідання. Надається наступний регламент громадської ради. Доповіді по питанню порядку денного до 3 хвилин, відповіді доповідача на запитання до 2 хвилин, виступи до 2 хвилин, обговорення питання порядку денного до 5 хвилин. Є інші пропозиції? Тоді голосуємо. Хто за? Проти? За ще раз, будь ласка. Лічильна комісія, пожалуйста. Считаємо. Проти? Утримали. Затверджується наступний порядок денний. Доповіді по питанням порядку денного 3 хвилини, відповіді доповідача на запитання до 2 хвилин, виступи до 2 хвилин, обговорення питання порядку денного до 5 хвилин. Для роботи необхідно затвердити порядок денний засідання. Озвучую проєкт порядку денного. Обрання голови громадської ради, обрання секретаря громадської ради, розгляд та затвердження структури громадської ради, обрання членів правління громадської ради, розгляд заяв, які надійшли під час засідання, про зміни в складі громадської ради при Нікопольській міської ради, призначення дати наступного засідання громадської ради та різне. Пропоную взяти за основу наступний порядок. Хто за? Проти? Утримали? Взято за основу. Якщо є інші пропозиції до порядку денного? Нема? Ну, тоді. Перше. Пропоную перейти до першого питання затвердженого порядку денного, а саме вибори голови громадської ради. Вибори йде шляхом рейтингового відкритого голосування. Прошу надавати кандидатури. Ще раз вітаю. Я представляю громадську організацію Нікопольська міськрайонна комісія з питань люстрації, запобігання та протидії корупції. Ми вважаємо, що для плідної співпраці з владою, так як громадська рада є дорадчим органом, нам потрібна абсолютно нова конструктивна людина, людина, яка має досвід, має бажання, вміє працювати з людьми і має досвід праці в Освітянській громадській раді, Всеукраїнській Освітянській громадській раді. Це Ольга Іванівна Пастушок.
перейти. Да. Пропоную поставити дану пропозицію на голосування. Якщо її підтримує громадська рада, будемо так і вирішувати. Слухаю. Сереж, давайте по очереди, пожалуйста. Лахин, пожалуйста. Владимир Лахин, голова фонда казачества благодійного мюнісерка. Вважаю, на цю посаду повинна прийти людина з патріотичним, як би сказати, напрямком душі, тому що розбудова держави – це не просто так, а спостереження за владою – це також повинно бути йти душі і серця. Тому маю пропозицію Маргариту Горбаненко також на голову нашої. Дякую, зрозуміло. Так, пропоную проголосувати за пропозицію Мороз. Хто за те, щоб кожен кандидат озвучив свої напрямки діяльності? Прошу, так, хто за? Дякую. Пропозицію прийнято. Прошу, надаю слово. Гаргілади Сергій Сергійович. Ви ж є туди. Дякую за можливість. Дякую за пропозицію, яку дали. Ну, дійсно, це, як сказала член громадської ради Повоз, це дуже важлива посада, але ця посада не є чимось максимально таким, що дає якісь повноваження, необмежені. Вона, перш за все, це посада, яка накладає обов'язки. І ці обов'язки, в першу чергу, це організація роботи громадської ради. Як я бачу роботу громадської ради? Ну, будемо казати про те, що зараз вже треба робити в громадській раді. Ну, по-перше, вже є мої пропозиції, як змінити функції двох комітетів. Бо ці комітети, вони самі себе повторюють свою роботу. Наступне, що ми маємо робити? Ми, в першу чергу, ми повинні організувати співпрацю з громадою міста. Громада міста повинна побачити в нас той орган, який може донести до влади міста їх думки, їх пропозиції. Наступне, ці пропозиції після обговорення громадською радою, якщо громадська рада їх підтримує, вони повинні бути імплементовані в
якщо казати про законодавство, то на рівні міста. Що ще потрібно робити? Голова громадської ради, він є представником громадської ради, і він повинен своїм і досвідом, і своїм прикладом показувати громаді міста, що в громадській раді, члени громадської ради, вони активні, вони, ну можна сказати так, ну, безукорізнені в чому-то, що вони не будуть перед людьми виглядати як ну, якесь неподобство, не скажу так. Можна було б ще, так, добре, я зараз закінчу. Ну, ви знаєте, я дещо тоді, щоб вже прочитаю, бо дуже хвилююся і тому боюсь, що не так щось скажу. Основними завданнями громадської ради, і це я виходжу із типового положення, а також із досвіду роботи громадських рад, які вже є в Україні, які не перший рік працюють. Сприяння реалізації громадянами конституційного права на участь у здійсненні місцевого самоврядування. Сприяння врахування Нікопольською міською радою громадської думки під час формування та реалізації міських програм і заходів, а також під час дійсної регуляторної політики. Це стосується підприємців. Сергій Сергійович, дякую, регламент. Да. Ну, власне кажучи, це, мабуть, основне, що потрібно буде робити. Дякую. Дякую. Ольга Іванна Пастушок, будь ласка, по 2 хвилини у нас виступи згідно регламенту. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, керівництво міста. Щиро вдячна вам за таку довіру і віру в мене. Моє завдання як претендента на даний пост ну, досить серйозне і відповідальне. Справа в тому, що є положення про громадську раду. Звичайно, ми будемо діяти відповідно даному положенню, а також вивчати думку кожного громадянина міста Нікополя. Аналізувати, анкетувати, вивчати проблематику, ну і, звичайно, рекомендувати владі щодо внесення тих чи інших змін для того, щоб процвітав наш Нікополь. Наше завдання громадської ради і мене особисто для того, щоб наше місто було почуте кожним громадянином нашого міста. Ну і, звичайно, я звертаю нашу увагу, вашу увагу на те, що громадська рада – це дорадчо-консультативний орган, який буде діяти як дорадчо-консультативний орган у межах повноваження і законодавчої бази. Дякую. Дякую. Маргарита Ніколаївна, будь ласка. Шановні нікопольці, я дуже дякую вам за довіру, але у мене самовідвід. Чому? Тому що на своїй посаді директора благодійного фонду я викладаюсь дуже сильно, тому я буду намагатись також викладатись і в комітеті, в якому я буду представлена. Я не заперечую проти комітету, проти очільника комітету, але, будь ласка, прийміть мій самовідвід. Дякую. Якщо у нас Маргарита Ніколаївна самовідвід оголосила, у нас 2 кандидатури – Гриладзе і Пастушок. Тому пропоную почати голосування по черговості, по алфавіту, давайте, будь ласка. Я вибачаюсь. У нас є присутні дистанційно. Треба спитати в них, чи є в них якісь зауваження чи пропозиції. Якщо вони їх не озвучили, значить. Вони нас чують, ні? Віталій, чують? Можна мікрофони включити?
пропозиції, вони руку якось дадуть. Лариса, у вас є якісь предложення, Анатолій Васильович? Переходимо до голосування. І так ставлю на голосування кандидатуру Горгіладзе Сергій Сергійович. Хто за? Давайте ще раз, будь ласка. Хто за? Прошу підняти. Саша. Саша. Там двоє. Натхуліна нет. Натхуллин мне сбросил это сообщение по Вайберу и сказал, что Лариса Вячеславовна, я передаю вам свой голос. Я не знаю, насколько это правомочно, нет, поэтому нет, я даже не взяла этого внимания. Потому что мало ли что. Да, да. Посчитали? Я написала заявление. Да. Кто против? Кто против? Кто утримався? Ставлю на голосування кандидатуру Пастушук Ольга Івановна. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Лічильну комісію ви готові голосити? Повністю підготуйте, а чого по двох кандидатів? Так, за результатами голосування головою громадської ради при Нікопольській міської ради обрано Горгіладзе Сергія Сергійовича. Вітаю вас. Пропоную перейти до розгляду. Давайте ми пройдемо спочатку. У вас буде ще можливість поговорити. Пропоную перейти до розгляду другого питання порядку денного, а саме обрання секретаря громадської ради. Ваші пропозиції. Ні, дякую. Самотвор. Секретар, голова.
Є пропозиції? Може, хтось самостійно свою кандидатуру може видвинути? Да, Маргарита Ніколаївна. Саша, скажи. Дуже тяжела ця ноша секретаря. Да. Я казала вам, ну, будем слушать голова. Давайте выдвигайте ваши предложения. Смотрите, я когда занимался подготовкой всего заседания, я спекулировался с некоторыми членами, и это действительно такая важкая позиция. В нас будут замены. Поэтому я пропоную сегодня выбрать секретаря заседания. Після того, як будуть проведені заміни, на наступному засіданні ми повернемося до цього питання обрання секретаря громадської організації. Це моя пропозиція. Якщо не проти, то прошу поставити на голосування. Дуже добре. Хто за цю пропозицію? Проти. Анатолій Олександрович, ви поддержуєте? Тут більшість голосів, я думаю, да, один голос це не рішаюче. Ну. Не слышав, да, потім не його. Вибираємо секретаря сегодняшнего заседания. И что, большинство заявили? Да. Да. Ну, то, значит, поддерживаю. Лишь бы не меня. А вы как раз выбрали вас. Пропоную надати кандидатуру секретаря сегодняшнего заседания. Какие будут пропозиции? Да, сегодняшнего. Марина Порос. Я предлагаю Готовкину. Светлана. Светлана, у вас есть опыт, проходите. Кто за эту пропозицию? Голосуем. Секретарь заседания. Сегодняшнего заседания. Готовкина. Я не слышала этого. Понимаете, мы сейчас в масках, и поэтому не слышно, понимаете? Света, вы отказываете? Нет, буду. На заседание буду. На одно заседание буду. Це дякуємо вам, дякуємо. Тому ставимо на голосування ще раз. Хто за кандидатуру Готовкіної Світлани на секретаря сьогоднішнього засідання? Прошу голосувати. Секретарем сегодняшнего заседания обрана Готовкина Светлана. Будь ласка, займите. Дякую. Дякую, Лариса Бориславовна. Ну, наконец-то и мне поговорить надо, да? Сейчас чувствую себя уже несколько спокойнее, уже как-то, потому что каждый раз, когда выступаешь, это... Слушне зауваження перехожу на нашу державну мову. Дякую всім, тим, хто голосував, тим, хто підтримав, тим, хто підтримав іншу кандидатуру. Дякую. І Ольги Пастушок за те, що ну, це, я не знаю, ну, це дуже приємно, коли є кандидатура, яка
суперник може, ну, ми не суперники з іншого боку, так? Нам спільно працювати. Так, у нас часу не так багато залишилося. План сьогоднішнього засідання, він є. І тому ми переходимо до порядку денного. На порядку денного, денному у нас з вами затвердження структури громадської ради. Перед початком засідання всім було роздано, чи є в когось якісь пропозиції члена громадської ради до цієї структури, яку ми пропонуємо. І може відповісти, так? Да. Добре. Тоді ваша пропозиція яка? Це ваші аргументи. Пропозиція яка? Сергій, я правильно вас зрозумів, що ви пропонуєте лише одного заступника? Так, я написано в положенні, який в разі неможливості виконувати свої обов'язки, виконує обов'язки голови. На того заступника. Я почув. Да, будь ласка. Уважаемые коллеги, тут как раз вот тот случай, когда несколько юристов, несколько мнений. Да? Мы сейчас работаем по типовому положению. В этом типовом положении сказано, что Громадская рада самостоятельно определяет свою структуру. И вот вы имеете право 5 комитетов, 3 комитета, 1 комитет, 2 заступника. То есть положение типовое, по которому вы сейчас работаете, дают вам полномочия организовать свою работу. Действительно, нужно разрабатывать свое собственное положение. И это будет делаться. Но до того времени, пока мы не разработаем свое собственное положение, мы работаем, вы работаете на основании типового положения. Процесс разработки своего собственного положения вы будете начинать прямо завтра. Но этот процесс, поверьте мне, у вас займет полгода. То есть вы сейчас будете собирать мою профильную комиссию, мы будем это по депутатским комиссиям, мы будем изучать опыт других громад, потом это пойдет на обсуждение общественности, потом надо будет провести общественные слушания по этому поводу. Это займет у вас полгода.
вас срок полномочий всего 2 года. И выпадает полгода, вы не будете работать. Поэтому абсолютно в рамках действующего законодательства вы работаете полгода по типовому положению. Вы сейчас утверждаете ту структуру, которую вы пожелаете, и начинаете с завтрашнего дня трудиться на благо громады. А уже когда вы там, к концу года разработаете свое положение, его депутаты примут, вы тогда измените структуру, как это будет прописано в новом положении. Поэтому я предлагаю, вы поработаете сейчас с этой структурой, которая есть, определитесь, какие комитеты вам нужны, какие вам не нужны, сколько вам нужно заместителей, и начинайте работать с завтрашнего дня. Я перетримую першого юриста. Я думаю, що на сьогоднішній день одного голови. У нас ще ж нема інших кандидатів громадського ради. Вийдуть частина, щоб уже була громадська рада, і вона потім буде вирішена. Ще ремарка. Хвилиночку. У нас і регламент, який ми прийняли, так, ми не зупинили. Свого часу ми закінчили по регламенту обговорювати пропозиції. Тепер я висловлю, як головуючий, я висловлю свою позицію і в тому числі буду спиратися на типове положення. І на те, що ми повинні робити. Ну, по-перше, була пропозиція, ми її поставили на голосування. По-друге, згідно типового положення, яке посилаєтесь, значить, у нас з часу затвердження громадської ради дається 3 місяці на те, щоб ми підготували план роботи громадської ради на рік. Якщо ми підемо по вашому шляху, ми в 3 місяці не укладемося, і після цього міська рада має повноваження розпустити громадську раду. Тому ці пропозиції, вони несуть деструктив в роботі громадської ради, і їх ставити, тим більше, на голосування не можна. Бо ви, по-перше, вони і протирічать типовому положенню, і створюють неможливість роботи громадської ради. Це перше. Друге. Ми вже з вами обговорювали, і ви всі, минулого разу, коли ми рахували, що ми створені і нас затвердять, Ви самі пропонували ці комітети. Тому я пропоную все-таки поставити на голосування пропозицію, яка була. Хоча заступники голови це типовим положенням не обмежується. Як сказав Віталій Юрійович, ми самі врахуємо, скільки нам потрібно заступників, хто є заступником. Тому, але ставлю на голосування пропозицію. Хвилинку. Да. Лариса Боїславовна, слухаю вас. Я пропоную взагалі такі служби, таку служну структуру, щоб люди не путались. Влада, голова, секретарі, заступника одного. А старі члени комітету, якщо не буде і голови вже, і того заступника десь вони ділиться, любий член, голова комітету буде виконувати обох. Ми голосуванням обираємо головуючого,
Хвилинка. Уважаемая громадская рада, вы почали в Рівну працю, а мы вам не будем заважати, мы підемо працювати. На все добро. Дякуємо за присутність. Ну, дивіться. Ця структура, яку пропонували ви самі, це не моя, не мої хотіли. Но если вы хотите изменить ее, вы в этом праве. Поэтому я ж не собираюсь вам ничего навязывать. Тому закінчуємо дебати. Я ставлю на голосування пропозицію, яка була надана членам громадської ради. Сергію Сулімові. Сочи там, Сережа, тяжело. Итак, хто за те, щоб в громадській раді, в раді був лише один заступник? Хто за цю пропозицію? Утримався. 16 чоловік, так? І було 8. Ну, проти ви розумієте, да? Якщо я її виносив, то я ж не можу підтримувати іншу. Але, так, добре, тоді ми переходимо до наступного питання. Прошу надати пропозиції стосовно заступника голови громадської ради. Я вношу з свого боку свою пропозицію. Оля Пастушок. Чи є інші пропозиції? А це рейтингове голосування, так що, будь ласка. Да, прошу, Лариса Боїславівна. Я предлагаю Начинаю. Давайте рейтинг. Так, що будемо сидіти? Чи ви все-таки надасте кандидатуру? Добре. Ваша пропозиція, будь ласка, Володимир. Добре. Итак, лічильна комісія, прошу підготуватися до голосування. Хто за кандидатуру Пастушок Ольги, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Прошу результати. Стосовно комітетів, як я вже сказав, у нас є 3 місяці, вже рахуйте, місяць пройшов. І якщо ми ще будемо чекати, коли буде положення, то ми дійсно не зможемо вкластися в цей термін. Тому
комітети все-таки вони повинні бути, вони організовують роботу у напрямках, які визначені, які, знову ж таки, нагадую, ці напрямки визначали ви самі. Тому комітет з питань бюджету та фінансів, підприємництва, промисловості та транспорту, голова комітету. Отже, ми ж з вами зараз не склад комітету, а тільки голову на цей комітет. Зрозуміло, так? І так, на голову комітету з питань бюджету та фінансів, підприємництва, промисловості та транспорту пропонується Тульчинський Анатолій Олександрович. Є інші пропозиції? Це не рейтингове голосування, так що тут все простіше. Хто за? Прошу голосувати, лічильна комісія. Порахуйте, будь ласка. Тульчинського спрашивати не буду. Так, наступне. Голова комітету, і ось тут я ще раз хочу звернути вашу увагу, перед початком, коли мені надали слово, я говорив, що запропонував зміни, бо два комітети, вони повторювалися найперше. Так от, пропонується, щоб комітет з питань, комітет з питань права та питань сприяння розвитку громадянського суспільства на голову комітету пропонується Денис Шашликов. Є інші пропозиції? Це комітет з правових питань та питань сприяння розвитку громадянського суспільства. Ні, я не пропустив, я сказав, що я назвав комітет і назвав голову, так що будь ласка. Є інші пропозиції? Так. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один. Комітет. Комітет. За. Комітет. Дякую. Комітет з антикорупційних питань, питань моніторингу публічних закупівель та прозорості влади. На цю посаду пропонується головою комітету Сулюма Сергій. Є інші пропозиції? Ну, дивіться, члени громадської ради, ви всі йшли сюди, хвилинку, ви всі йшли сюди в цю громадську раду працювати. Серьезно? Да, будь ласка. Є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування пропозицію на голову комітету з питань антикорупційних питань, питань моніторингу публічних закупівель та прозорості влади Марію Колос. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Один. Дякую. Наступне. Головою комітету з питань житлово-комунального господарства пропонується Сергій Іванов. Є інші пропозиції? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Дякую.
Хто проти? Хто утримався? Прошу результат. Дякую. Наступне. Комітет з питань освіти та науки. Пропонується Варавіна Валентина Михайлівна. Чи є інші пропозиції? Варавіна. Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Один. Наверно, спорт. Дякую. Да, будь ласка. Я пропоную наступний комітет з питань культури, туризму, молоді та спорту, від класу, подіймати голову комітету в зв'язку з тим, що у нас є люди, які завтра або сьогодні заходять, і, в принципі, не можуть його Дивіться, це ми можемо це зробити, тим більше, що подібна пропозиція, вона була би і на останній комітет. Якраз з точки зору, що в нас будуть нові люди, і можливо хтось із них буде більш підходящий для цієї роботи. Добре. Так, Комітет з охорони здоров'я та соціального захисту населення, охорони навколишнього природного середовища. На голову комітету пропонується Горбаненко Маргарита Миколаївна. Будь ласка, можна місце? Так. Я пропоную розділити цей комітет. Охорони здоров'я, соціального захисту населення, це ще єдине слово, охорони навколишнього середовища, окремий комітет буде. Охорону навколишнього середовища, вивести його, перемігати. А може запитання не знаю. Ну, це не поєднувальні речі. Добре. Добре. Так, слухаю. Я пропоную екологію, можна теж блоком на господарство. Підтримую. Тоді ставимо на голосування питання. У нас комітет пропозицію про виключення функцій природної охорони природного середовища і додати її до комунального господарства. Хто за? Прошу голосувати. Так, тоді повертаємося до питання про голови комітету з питань охорони здоров'я. Пропонується Маргарита Миколаївна Горбаненко. Хто за? Прошу голосувати. Дякую. Так, ну, як я вже сказав, комітет останній пропонується... Ні, то він задумався. Дивіться. Комітет останній теж пропонується поки що залишити, бо входять, як вже казали, нові у нас люди зайдуть. І потім ми ще раз наступного засідання ми винесемо це питання на розгляд громадської ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Повторюю, останній комітет ми не розглядаємо, а залишаємо на розгляду наступному засіданні. Чому? Давайте питання. Ви ж не з питань земельних відносин, це нормально задати? Що? Комітет з питань земельних комунальної власності, земельних відносин. Так, це ж останній. З комунальної власності, земельної відносин та архітектури. Ми не розглядаємо зараз. А я пропоную перенести на наступне засідання. А так, як... причина? На чому? Склад, коли буде повний. Так давайте тоді приймати. Ми повний склад, коли будемо це приймати.
А у вас есть пропозиция сейчас? Есть. Да. Так давай. Я запропонував, стоп, давайте не ламати. Я запропонував цей комітет перенести наступне. Але, дивіться, у нас була пропозиція, ми цю пропозицію підтримали. Залишити її на наступний розгляд з питань спорту і так далі. Тоді ми... Тому що є людина, вона може її осудити. Вона тут сидить, вона буде членом ради, і вона саме чує. Добре, я вам тоді скажу так, Володимире. Ось ось сидить ще людина, яка буде, сьогодні будемо розглядати її. Хто? Краснов Леонід. Давайте будемо розглядати. Сергій, Сергій. А ми не можемо, да. Це вже треба ж тоді не треба зробити. Ні, так, давайте, давайте тоді так. Або ми... Зробити. Тому я ставлю на голосування, повертаємося до пропозиції, яка була. Чи розглядаємо комітети зараз і голів комітетів, чи ці два комітети переносимо. Тому, хлопці, ми повинні бути послідовні, правильно? Якщо ми з одного вирішили так, то чому не можемо вирішити по-іншому? Тому ставлю на голосування пропозицію. Ставлю на голосування пропозиції. Перше, розглядаємо голів комітетів цих двох зараз. Зараз. Друга пропозиція. Розглядаємо голів комітетів цих комітетів наступного засідання. Це дві пропозиції. І так, за першу... Слово можна? За один сказати, будь ласка. Якщо ви сюди зібралися обирати, то давайте всім обирати. А то будемо потім, це не так працювати. А коли працювати? Давайте вже обирати, обере, там можна переобрати, якщо людина не справиться. Так, будь ласка. Час іди. Сергій, будь ласка, ми можемо відкласти це рішення до розгляду питання про зміни в складі громадської ради. Ми сьогодні зміни затвердили. Люди до складу заходять. Так, я зрозумів. Не можемо. Дивіться, якщо ми спитаємо у Віталій Юрійович, треба ваша консультація, да, юридична. Дивіться, у нас виходить так, що згідно типового положення, яке є, ми спочатку повинні розглянути кандидатури тих, хто входить на заміну наступних, потім їх повинна розглянути наше звернення міська рада і затвердити. Чи можемо ми винести своє рішення, розглядати комітет? Колеги, ви зараз заплулися на двох комітетів. Тому що ви робите два комітети, розділіть, будуть голосувати. Сергій Сергійович, я почав голосувати комітет. Один пакет ви розділили, Маргарита Николаївна, все, ви ушли на наступне засідання. І потрібно було віддільно голосувати. Провести по этому комитету земельные отношения и коммунальные собственности. Значит, сейчас человека, который зайдет на замену, вы не можете назначить головой комитета до тех пор, пока его полномочия не утвердит сессия Мирской Рады. То есть вы сейчас ротацию проводите, поднимаете людей наверх в состав Громадской Рады, но они еще не являются членами Громадской Рады до момента голосования депутатских корпусов. Поэтому вам сейчас нужно поставить на голосование. Этот твой вопрос назначение голову этого комитета спорного сейчас рассматриваете или переносит на следующее заседание? Вот и все. У нас два таких комитета. Почему спорный? Почему спорный? Мы уже спорный. Приняли решение. Давайте не бардак не прощаем. Не прощаем. У нас, Виталий, у нас два комитета таких. Первый комитет предложила Ольга Сушон не рассматривать голову комитета. Вы приняли решение. Да. И вы по этому комитету приняли решение. Згоден. Ставлю на голосування, дякую за допомогу, ставлю на голосування питання. Наступне. Моя пропозиція перенести розгляд голови останнього комітету з питань комунального майна, земельних відносин та архітектури на наступне засідання. І друга пропозиція, яку запропонував Володимир, щоб розглядати сьогодні. Так?
перша пропозиція. Хто за першу пропозицію, прошу голосувати. Перенести, так. Щоб перенести. Ну, не на бітон. Ну, я поставив на бітон. Хто за те, щоб розглядати голову комітету цього сьогодні? Хто за? Так, тоді ставлю на голосування пропозиції, які є пропозиції до голови комітету з питань комунальної власності, земельних відносин та архітектури. Пропозиції. Панове. Лагін Володимир. Маргарита Миколаївна, ваша пропозиція. Ірина Лус. Все, готово. Ітак, хто за першу пропозицію, прошу голосувати. Лахін Володимир, голова комітету. Я ще не чую. Я дивлюсь, як ви це робите. Хто проти? Хто утримався? Ітак, хто за другу пропозицію? Ірина Лось, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Головою комітету Ірина Лус. Вітаємо. Так, наступним пунктом порядку денного. Це розгляд заяв, які надійшли під час засідання. Дивіться, я передаю заяви в лічильну комісію, яка їх голова лічильної комісії озвучить заяву. Всі заяви,
Виктора Анатольевича. Все? Дякую. Значить, гідно типового положення, це пункт 17 типового положення, який стосується змін. Заяви вам зачитали, наступним пунктом порядку денного у нас є... Значить, про зміни у складі громадської ради при Нікопольській міській раді. Да, будь ласка. Сергій, я дякую вам, що ви мене допомагаєте мені, але я не дали мені. Хвилиночку. В чому ми порушили закон? Хвилинку. Сергій, скажи, в чому ми порушили закон? В тому, що ми озвучили заяви? Хвилинку. Я спитаю вас, в чому порушення, в чому порушили ми? А хто ставив на голосування? Ви випереджаєте події. Ви просто замість я ходжу, я не читаю. Ітак. Ну, він має право сказати, він висловив свою думку. Яка то думка, то вже інша справа. Так от. Стосовно депутатів міської ради, то в цьому випадку вони втрачають право бути членами громадської ради з моменту її затвердження, про що і сказано було в цих заявах. Дякую, Віталій Юрійович, ви зробили дуже багато. І ну, дійсно, це ваша заслуга, що сьогодні громадська рада є, і маємо надію, що вона через 2 роки її роботу оцінять позитивно. Дякую. Уважаемые коллеги, спасибо. Вот. Я понимаю, что вот эти 3 года, которые мы боролись, вот Сергей Сергеевич боролся со мной боролись те 7 членов громадской рады, которых утвердили, но они тоже принципиальную позицию заняли и отказывались работать в составе люстрированной громадской рады. Я понимаю, что мы все вместе прошли этот путь, и, конечно, заслуга каждого из вас, что мы сегодня здесь собрались, и заслуга каждого из вас, что мы начинаем трудиться на благо громады. Поэтому сколько было нервов потрачено, сколько было поездок в Днепр совершено на судебное заседание, это, наверное, только мы с Сергеем Сергеевичем знаем, еще Лариса Болеславовна с нами активно участвовала, да, Юлия Алексеевна ездила тоже на судебное заседание. И спасибо большое, Анатолий Васильевич, передайте, пожалуйста, Роману Анатольевичу большое спасибо за то, что он, как самый квалифицированный адвокат, ставил на место ответчиков в судебных заседаниях и свои юридические знания использовал на то, чтобы мы победили в судебных заседаниях. Кстати, вот сегодня-завтра будет еще одно решение суда, которое признает ту бездеятельность депутатов Минской Рады протиправную, щодо незатвердження складу громадської ради. Це теж буде, воно як би вдогонку вже прийде, ну, вже процесуального значення не має, але, тим не менше, для нас це важливо, що суд все одно встає на нашу сторону. А я в настоящий момент являюсь представителем постоянної комісії, правової комісії городського совету. Кожен з вас, якщо будуть якісь питання, будь ласка, приходьте, я буду допомагати, будемо вместе трудитися на любые теми, правовые, экологические, жилищно-коммунального хозяйства, прозрачности деятельности, я буду работать вместе с вами. Приходите ко мне. Дякую. Загалом из складу громадской ради выходят 6 осіб. Тому, згідно рейтингу протоколу засідання, яке у нас було установчих зборів, наступними за рейтингом входять це Світлана Готовкіна, вона вже в громадській раді. Далі це Сиров Антон, прошу. Далі це Кушніруб Олександр Олександрович, директор музею.
Хвилиночку, я, мабуть, ще, наверное, потрібно сказати, скільки голосів вона набрала. Так, мабуть, це буде правильно. Сіров набрав 34 голоси, Кушнірук 29, і наступна це Антонова Олена, теж 29 голосів. Далі у нас ще є люди, так, і ще одна особа, це Кувшинець, який теж набрав 29 голосів. І тепер, згідно типового положення, нам потрібно тих, якщо кандидати, є декілька кандидатів, які набрали однакову кількість голосів, то ми проводимо голосування громадською радою серед цих кандидатів. Я зачитаю цих людей. Так, будь ласка. Хвилинку, Сергій. Я зрозумів, я надам пояснення, можливо, хто ще не знає. В лютому сесія міської ради було подано, коли проходило обговорення стосовно покійного Олександра Лубінова, то замість нього в склад громадської ради, міської ради була введена Світлана Готовкіна. І в березні місяці 35 осіб з урахуванням самої Світлани. Так що, Сергій, я вам дав пояснення? Так, добре. І так, у нас, я назву прізвища, а потім будемо ставити почергово на голосування тих осіб, які, яких ми повинні бути, чи серед яких ми повинні будемо обрати одного. І так, Вакуленко, давати якісь пояснення чи ні? Я понял, зрозумів. Давайте так. Вакуленко, Краснов Леонід Леонідович присутній тут, Федотов, далі, Нагніпіда. А, хвилиночку, вибачте, я... І так, одного забув. У нас також входить, крім Сирова, Кушнірука, Антонова і Кушенця, входить Федотов Ілля. Привітаємо. Він набрав 34 голоси, як і Антон Сиров. І так, Вакуленко, Краснов, Нагніпіда, Грицуля, Архіпов, Рукавиця. Да, будь ласка. Вы понимаете, о чем я говорю, а я хочу немножко поправить. Так, 4 человека у нас зашло, так как они набрали количество голосов 28, 29. Да, по рейтингу. Еще одного человека нам нужно выбрать из тех, кто набрал по 27 голосов. Вот у них там 5 человек. 5 человек по 28. Из этих 5 человек мы должны выбрать одного. То есть сейчас мы по 5 человекам будем голосовать. Кто наберет больше из этих 5 человек голосов, тот и будет, значит, этим последним, не последним, а крайним членом Громадской рады, который поднимется в рейтинге. Но я вот хочу сказать свое мнение. Очень много нам помогал, даже не будучи членом Громадской рады, но помогал в работе эти 3 года для них просто. Поэтому вот мое мнение такое. Да, будь ласка. А ці люди присутні тут, як за них голосувати, якщо, наприклад, їх не бачимо, я навіть не знаю, хто це. Наталя Семенівна, згідно типового положення, ми не зобов'язуємо, нас не зобов'язують і не передбачено запрошення цих людей. Але я пояснюю вам, я усім цих людей, от чому я Федотова забув спочатку, тут, да, вони всі в мене перераховані. Я з кожним із них розмовляв, і я спитав, чи потрібно давати пояснення, але сказали зачитувати, тому я пояснюю. Я переговорив з кожним з них, хто не дав мені відповіді,
Це Антонова не дала відповіді Вакуленко. Але ми повинні були однозначно все-таки їх вводити в склад. От, і іншого нема. Але з кожним з них я розмовляв. І кожен знав, що сьогодні буде засідання. Хто хотів, ну як Леонід Леонідович, Антон Сіров, вони прийшли. Василь Архіпов, до речі, да, тут. Вибачаюсь, да, от ще у нас один кандидат, є Василь Архіпов, от, він тут знаходиться. Тому всі інші, хто хотів, той прийшов. Так що, вибачте, але я поставив до відома. Тому я буду як будемо в порядку черговості, як вони в нас є, чи з алфавітом? Ні, списка ми не можемо, ми повинні вибирати за кожного голосувати. По алфавіту. Добре, тоді хвилинку. Це якось повлияє? Ну, а як? Да? Добре, тоді хвилинку. А якщо їх общественность вибрала, чому ми повинні їх вибирати? На наш... Ну, ми ж всіх не можемо. Хвилинку, давайте я буду казати. Пояснюю. Їх, за них проголосували, за кожного віддали по 28 голосів. Хто? На зборах, на установчих зборах. Тому ми повинні, у нас одне місце, в громадську раду. Тому громадська рада, згідно типового положення, повинна серед них провести голосування. Все. А, між ними, я думав, за кожного, за кожного. Так, да, ми голосуємо за кожного. Хто набере найбільшу кількість голосів серед нас, той проходить. Ті вошли, хто вошли, а не вошли автоматично. А вот это не надо. Да, а там 5 чоловік. Так, хвилинку. Давайте за тих, хто присутній. Ні, не можемо. Не можемо. Да, ви що? Попросили назвати організацію. Ви знаєте. Віктор Дархтов. Архіп Василій, громадська організація Нікопольська спілка працездатних інвалідів. Вакуленко Дмитро Сергійович, громадська організація «Спортивний клуб карате «Шафрак». Гріцуля Сергій Вікторович, громадська організація «Нікополь майбутнього». Краснов Леонід Леонідович, громадська організація «Нікопольський міський бізнес-інкубатор». Нагнибіда Наталія Миколаївна, громадська організація «Молодіжна, дитяча, юнацька, вітрильна школа «Козацька чайка». І Руковиця Юрій Анатолійович, місцевий осередок управління Всеукраїнської громадської організації «Національний комітет у боротьбі з корупцією міста Нікополя». Ще є якісь прохання, пропозиції? Немає? Все, ставимо на голосування за алфавітним порядком, як і визначились. Хвилинку. Давайте так. Ставлю на голосування пропозицію називати кандидатів з алфавітним порядком. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую.
Так, хто за Архіпова Василія? Прошу голосувати. Хто за? Василь, будь ласка, підійміть. Раз він тут, може, скаже пару слів. Як ви згодні? І так, хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Є пропозиція, щоб зберегти час, тільки хто за рахувати. Добре, підтримуєте? Все добре. Наступний, другий, Вакуленко. Хто за? Он є? Ні. Немає. Наступний, Грицуля. Хто за? Рахували? Наступний. Нагніпіда. Хто за? Наталія Нагніпіда. А, вибачте. Так, Краснов Леонід Леонідович, будь ласка, підійміться ще раз. Леонід. Просили? Я роблю так, як просив. Хто за? Прошу голосувати. Я там. Прошу. Наступний. Нагнібіда Наталя. Хто за? Так. Наступний. Рукавиця. Хто за? Будь ласка, лічильна комісія. Результати. Значить, це Краснова 17 за, Завакулінська 5, Завакулінська 5, Заркібова 3, Занагнібіду 3, Завакулінська. Дякую. Вітаю вас, Олег Ільич. Наступний пункт порядку денного – це призначення дати наступного засідання громадської ради. Але перед цим хочу ще… Цього нема в порядку денному, але в плані мені я писав, коли готував план, тому вибачте. Дійсно, хвилююся, наступного буде все краще. Я хочу поставити на голосування питання. Доручити голові громадської ради звернутися до міської ради про затвердження на сесії 30 квітня тих членів громадської ради, які сьогодні ввійшли до неї. Прошу голосувати. Хто за? Таке звернення я вже підготував. Треба ще раз назвати тих, хто зайшов. Назвати? Так, будь ласка. Сиров Антон Сергійович, Федотов Ілля Володимирович, Кушнірук Олександр Олександрович, Антонова Олена Юрівна, Ковшинець Володимир Дмитрович, Краснов Леонід Леонідович. Так, наступний пункт порядку денного – це дата наступного засідання. Що я пропоную? У нас 30-го відбудеться сесія міської ради, яка затвердить вже нових членів громадської ради. Отже, внесе зміни
вона не повинна буде затверджуватись знову. Склад громадської ради, вона тільки буде затверджувати зміни до складу. Наступне засідання цього пропонується на 12 травня. Чи є інші пропозиції? А можна питання? Будь ласка, Наталія. Це ще місяці, де ми так довго викачуємося, я так бачу, що нас і працювати не буде коли. А скажіть, будь ласка, а саме правління, як воно може часто збиратися? Наталія Семеновна, у вас є пропозиції до того, що я пропоную? Це у нас різне, ми з вами поспілкуємося. По даті наступного є пропозиції? Немає. Немає. Хто за цю дату? Прошу голосувати. Дякую. Тепер у нас різні. Дивіться, спочатку я скажу, що я пропоную. Як я вже казав, у нас 3 місяці на підготовку плану. Тому я пропоную затвердженим головам комітетів до наступного засідання, перше, да? Головам комітетів, до наступного засідання підготувати свої пропозиції до роботи цих комітетів. Друге, членам громадської ради визначитися до 12-го, в яких комітетах вони хочуть працювати. Також ми сповістимо тим, хто тут є, вам також потрібно, і вам, Леонід, і вам, Антон, вам потрібно визначитися з комітетами, яких ви плануєте працювати. Також всім членам громадської ради пропонується підготувати свої пропозиції і вже можете, спілкуючись з головами комітетів, які вже визначені, пропонувати свої пропозиції до плану роботи на цей рік. Згодні? Не чую. Згодні. Добре. У мене є ще одна пропозиція, це стосовно роботи громадської ради, як я її бачу. Я пропоную, щоб, і зараз хочу поставити це на голосування, я пропоную, щоб члени громадської ради мали можливість входити до складу 2 комітетів. Для чого? В цьому випадку вони, входячи до ще одного комітету, це в мене от Олександр Білов, якось пам'ятаєте, ви питали, чи можете ви. Так от, що нам це дає? Нам дає можливість членам громадської ради, приймаючи участь в іншому комітеті, напрямки якого цікаві, мати право голосу в цьому комітеті. І коли буде ставитись на голосування, він не просто буде дорадчим там висловлювати, а він зможе, ви зможете голосувати. Тому всім розуміє пропозиція. Я ставлю на голосування питання дозволити членам громадської ради входити з правом голосу до 2 комітетів. Хто за, прошу голосувати. Це не обов'язково, але це можливість. Хто проти? 2, 3. Тетяна Григорівна, ви проти? Ні, я за. Ви за. Хто утримався? 4. Дякую. Наталія, будь ласка, ваше питання. А працювати, коли ми будемо. Я за те, що правління, як часто воно буде збиратися і чи можна буде збиратися. Де воно буде збиратися, і щоб була якась інформація, щоб можливо кожен член громадської ради мог прийти, надати там конкретно теж свої якісь пропозиції і включитися відразу в роботу і залучити ще може з інших, тобто якісь, щоб була мобільність якась. А то в нас зараз буде ще місяць затвердження, потім в тому зберемося комітету, все, я просто, що в нас дуже затягуються організаційні питання. Прошу. До роботи всі! Я пропоную
раз в неділю правління могло підтриматися? Наталія Сьогодні, хвилиночку. Є пропозиція від Лариси Болеславівни доручити голові громадської ради звернутися з питань організаційних. Я підтримую пропозицію. Так. Хто за? Прошу голосувати. Проти, утримались? Немає. Ще питання які? Дякую всім. Я в кожному з вас бачу того, хто спільно зі мною, разом ми з вами зможемо через 2 роки довести. І тим, хто був проти громадської ради, хто їм затверджував, що вони помилялися, і ця громадська рада, вона потрібна і вона ефективно буде працювати. Дякую всім.